Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда вимагає від влади проводити політику економічного націоналізму. Будь-які угоди, які підписуються на зовнішній арені, повинні переслідувати одну мету – створення робочих місць для українців, щоб наші люди мали можливість заробляти. На превеликий жаль, нинішня влада проводить політику консервації бідності і перетворення України на сировинний придаток. Уряд в обмін на черговий кредит від Єврокомісії бере зобов'язання скасувати наш мораторій, який наша команда добилася тут у парламенті, про заборону вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Це означає, що тисячі і тисячі українців залишаться без роботи, в Україні й далі будуть безбожно вирубувати від Карпат до Чернігівщини наш ліс. Минулого тижня парламент проголосував наш законопроект, щоб не дати можливості вивозити з України металолом, щоб завантажувати сировиною наші вітчизняні металургійні підприємства. Єврокомісія знову з нас тисне, щоб ми дозволили вивозити металолом. Це означає, що 300 тисяч людей, які працюють в вітчизняній металургійній галузі, будуть місяцями простоювати без роботи. Підприємства в Маріуполі, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Кам'янському, а ми будемо металолом вивозити за кордон, щоб іноземні робітники мали роботу. Хіба це політика захисту національних інтересів? Ні. Завтра президент України Петро Порошенко, за моєю інформацією, буде в Брюсселі, де буде обговорювати в тому числі питання накладення вето на металолом і можливості дозволити вивіз з України лісу. Я закликаю президента Порошенка в переговорах з міжнародними партнерами демонструвати не гнучкі спини, а захист національних інтересів України, які він має твердо і неухильно дотримуватися. Не можна з України перетворювати на сировинний придаток. Не можна з України вивозити зерно, необроблене ліс і металолом. Хочуть наше зерно, хочуть наш метал, хочуть наш ліс. Приводьте в Україну нове обладнання, ставте тут, створюйте робочі місця для українців, переробляйте і вивозьте готову продукцію. Але ключове – це не лише сподіватися на міжнародних партнерів, а самим робити свою роботу. Нам треба радикальна модернізація основних фондів. Наша промисловість надзвичайно застаріла, величезна енергозатратність, тому єдина можливість – це модернізація. Саме тому команда Радикальної партії пропонує звільнити від будь-яких податків нове технологічне обладнання для того, щоб модернізувати нашу промисловість, щоб українці мали роботу і зарплату, а не побиралися як бомжі.